Привіт, друзі! Ви на каналі Fishing 88. Сьогодні ми поговоримо про одну з найпопулярніших і найхитріших риб наших водойм – плітку. Де вона живе, чим харчується, як росте, коли нереститься і головне, як її стабільно ловити в будь-яку пору року. Хто така плітка? Плітка належить до родини коропових. В Україні вона поширена практично у всіх типах водойм, від малих річок і ставків до великих водосховищ. Її легко впізнати за сріблястим тілом, червонуватими плавцями та великими пильними очима. Середовище і поведінка. Це зграйна риба, і якщо ви знайшли одну плітку, значить поруч є ще десятки, а іноді й сотні. Проте саме ця зграйність робить її дуже обережною. Будь-який різкий звук, тінь, рух на березі і вся зграя зникає за лічені секунди. Плітка не любить сильну течію. Вона тримається на ділянках із помірним або слабким рухом води. У затоках, біля очерету, на бровках, у ямах, на межі чистої води і рослинності. Навесні вона підходить ближче до берега. Влітку може йти глибше, а восени знову збирається у великі зграї на зимувальних ямах. Чим харчується плітка? Раціон дуже різноманітний. Вона харчується личинками комах, мотилем, черв'яком, опаришем, дрібними молюсками, планктоном і навіть рослинною їжею. Саме тому вона так добре реагує на тваринні і на рослинні насадки. Раціон плітки змінюється протягом року. Тому наживка, яка працює сьогодні, завтра може повністю ігноруватися. Ріст і тривалість життя. Росте плітка повільно. За перші 2 роки вона досягає лише 8-10 см. Великі екземпляри вагою понад пів кілограма – це риби віком до 10 років. Живе плітка до 15 років, але такі старі риби трапляються рідко. Нерест. Нерест плітки починається ранньою весною, коли вода прогрівається до 8-12 градусів. Вона заходить у прибережні мілководдя, у затоки, відкладає ікру на рослинність або каміння. У цей період плітка майже не клює. Але одразу після нересту настає один із найкращих кльовів року. Промислове та господарське значення плітки. Плітка – це не просто популярна риба для любительської ловлі, а важливий вид для рибного господарства. Завдяки високій чисельності та швидкому відновленню популяції. Плітка є ключовою кормовою рибою. Вона становить основу раціону щуки, судака, окуня, сома, підтримуючи баланс всієї водної екосистеми. Її м'ясо використовується у харчовій промисловості. Плітку в'ялять, коптять, сушать і споживають як доступний білковий продукт. Ловля плітки. Зимова ловля плітки – це справжнє мистецтво. Коли більшість риб малорухомі, саме плітка залишається активною майже всю зиму. Але клює вона тільки у тих, хто розуміє її поведінку. Місце. Взимку плітка тримається на межі глибини, біля бровок, на входах у ями, біля підводної рослинності, де ще залишається кисень. Якщо ви знайшли одну плітку, значить поруч ціла зграя. Тиша і маскування. Плітка дуже обережна. Гучні кроки по льоду, удари буром, тінь над лункою і кльов припиняється. Лунку варто затемняти снігом і поводитись максимально спокійно.
Правильна мормишка. Найкраще працюють дрібні, темні мормишки. Чорні, коричневі. Форма – крапля, мурашка. Ліска тонка до 0,08 мм. Чим делікатніша снасть, тим більше покльовок. Гра мормишки. Плітка не любить різких рухів. Плавне піднімання, легкі тремтіння, паузи. Саме на паузі відбувається більшість покльовок. Наживка і прикормка. Мотиль номер 1. Працює завжди. Прикормка мінімальна, дрібна, темна, з живим мотилем. І найголовніше – постійний пошук. Зимова плітка не стоїть на місці. Лови активно. Роби багато лунок. Шукай зграю. І тоді риболовля обов'язково принесе результат. Весняна плітка. Одна з найцікавіших і найуловістіших риб для рибалки. Після зими вона активно харчується, але залишається дуже обережною. І щоб ловля була стабільною, потрібно знати кілька важливих секретів. Правильне місце. Навесні плітка тримається на мілководях, біля очерету, затоках у прогрітих сонцем ділянках водойми. Особливо добре працюють місця, де глибина плавно переходить у мілину. Делікатна снасть. Весняна вода прозора, і плітка бачить усе. Тонка ліска, маленький гачок, чутливий поплавок. Саме така снасть приносить найбільше покльовок. Після зими плітка найбільше реагує на тваринні насадки. Мотиль, опариш, дрібний хробак. Часто працює комбінація, наприклад, мотиль з опаришем. Прикормка. Прикормлювати потрібно обережно. Весняна плітка швидко насичується. Легка, темна прикормка з дрібним мотилем – це найкращий варіант. Спостереження. Весняна плітка постійно змінює місце, тому успішний рибалка завжди в пошуку. Літо – це час, коли плітка стає дуже вибагливою, але водночас і дуже активною. Щоб успішно ловити її влітку, потрібно розуміти її поведінку та правильно підібрати снасть і наживку. Місце. Влітку плітка тримається на глибших ділянках з помірною течією, біля підводної рослинності, на затоплених бровках і поблизу заток. Вона любить прохолодні місця і часто збирається у зграї. Час ловлі. Ранок і вечір – найкращий час. У спеку, вдень плітка майже не підходить до поверхні, тому активний кльов можна спіймати саме на світанку або під вечір. Наживка. Влітку плітка добре реагує як на тваринні, так і на рослинні насадки. Мотиль, опариш, дрібний хробак – це класика. Але не менш ефективне – тісто, манка, перловка або шматочки хліба. Часто найкращий результат дає комбінація з тваринної та рослинної насадки. Осінь – час, коли плітка активно готується до зими і клює дуже добре, але стає обережною. Щоб успішно ловити її восени, потрібно врахувати температуру води, світловий день і її поведінку. Місце. Восени плітка тримається на ділянках із різкою зміною глибини, на бровках і в затоках. Часто її можна знайти біля донної рослинності або на межі чистої води
і трав'яних заростей. Вона збирається у великі зграї, що полегшує пошук. Час ловлі, ранок та вечір, залишається оптимальним, але восени плітка може клювати і удень, особливо у похмурі дні. Головне – стежити за активністю зграї і підбирати правильний момент для лову. Осінь змінює поведінку риби щодня. Успішний рибалка постійно шукає зграю, міняє глибину, насадку і тактику. Плітка – це не просто дрібна риба, це справжня школа рибальської майстерності. І хто навчився ловити плітку, той зловить будь-яку рибу.